Президент Зеленський підписав сьогодні кілька указів. Заборонив чиновникам виїзд за кордон із недержавною метою, наприклад, заборонено виїжджати на відпочинок. Це стосується також правоохоронців, народних обранців, прокурорів та всіх, хто має працювати на державу та в державі. Також введено санкції проти 22 осіб – громадян Росії, які, прикриваючись духовністю, підтримують терор та геноцидну політику. Є і кадрові рішення. Частина сьогодні, частина буде завтра. Щодо управлінців різного рівня у міністерствах та інших структурах центральної влади та регіонах і у правоохоронній системі.